У перспективі 62, а сьогодні 45. Хмельниччина підбила підсумки децентралізації за минулий рік. Так, у 2018-му наша область стала першою в Україні за темпами децентралізації. У нас половина населення краю та 57% території охоплені об'єднаними територіальними громадами. Наші громади активно починають думати про майбутнє, про свою спроможність, про те, що тільки від них самих і залежить їхнє майбутнє. І це дійсно вирізняє громади, які об'єдналися, від громад, які не об'єдналися. Що громади, які не об'єдналися, от їм всі винні, їм всі завинили. В них вічна проблема, нема грошей, їм завжди все мішає і хтось їм заважає. Громади ж, які об'єдналися, вони шукають шляхи вирішення. Минулого року до 39 ОТГ додалися ще 6. Тож на початок 2019-го на Хмельниччині налічується 45 громад. Разом з тим є три райони – це Старокостянтинівський, Віньковецький та Ізяславський, де досі не створено жодної ОТГ. Втім, це тільки до 2020-го, бо ж тоді гуртуватися прийдеться примусово. Вони за цих три роки умовно тільки прямих інвестицій втратили біля 70 мільйонів. Кожен? Кожний. Кожний. Віньківці, трошки менший район, ми рахували десь біля 50 мільйонів. Це втрачених коштів, які вони не отримали з боку державного бюджету. Просто тому, що зволікали. Задаю звичайне питання. Невже на території цих районів нема що робити? Невже настільки там добре все живеться, все там якісно і сучасно працює, полагоджено і немає інфраструктурних проблем, що от просто так ми не будемо об'єднуватися, нам не треба 70 мільйонів за три роки. Хмельниччина – одна з частин областей країни, що має 100% схвалений та затверджений перспективний план. За ним об'єднаних територіальних громад у нас буде 62 та сам обласний центр. Місто Хмельницький, ну, умовно кажучи, в сторону Давидковець і в сторону Копостана має можливість рухатись, оскільки там ще не створена громада. І питання в нас зараз добровільно, так? Тобто місто Хмельницький ще має можливість розвиватись, але це залежить виключно від нього і від його бажання. Це треба ходити і йти до людей. Місто може і потрібно розвиватись, місто потрібні території. У минулому році до Волочиської, Красилівської, Полонської та інших громад приєдналися сільські ради. Розширювати свої межі, запевняє Сергій Яцьковський, потрібно і Хмельницькому. Місто намагається вирішувати питання сміттєзвалищ, виробництв, так? І інших речей, але, на жаль, змушено вже домовлятися з об'єднаними територіальними громадами про викуп земельних ділянок, про розширення. Свого часу, коли міста була можливість розширятися, місто, на жаль, трошки проігнорувало цей момент. Тому я вважаю, що шанси ще є, ще нічого не закінчено і не опущено. Потрібно рухатись, потрібно працювати. Якщо говорити про фінанси, то минулого року громади краю використали майже 100% інфраструктурної субвенції. Найбільше коштів спрямували на житлово-комунальне господарство, спецтехніку, ремонт доріг, освіту, спорт та культуру. До слова, 5 громад у 2019-му коштів з держбюджету не отримуватимуть. Навпаки, держава вилучатиме гроші з ОТГ. Волочиськ, який фактично сам себе окупає, тобто виходить на ноль. Ми говоримо про Гуменці, ми говоримо про Розсошу, ми говоримо про Крупець і ми говоримо про Красилів. Це громади, які будуть мати реверсну дотацію. Зведений бюджет громад у 2018-му становив 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Це хоч частково та відремонтовані дороги, прокладені водогони та освітлені вулиці. Звісно, роботи попереду ще багато, втім у тих 45 громадах, що вже є, шансів побудувати Європу вдома значно більше, аніж у тих, котрі досі зволікають. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини.